чи варті ви найрозкішнішої насолоди у світі? Так, безумовно. Морозиво Монако. Поринь у світ розкоші. Чи думав ти коли-небудь, що будуть в тебе гольові моменти і взагалі моменти зіткнення з Андрієм Шевченком на полі? Як воно взагалі було грати з легендами футболу? Взагалі, відчуття потрясающе. Самый яркий момент, конечно, вот у меня лед в руках сейчас. Я его должен прикладывать к голове, как мне сказал врач скорой помощи, потому что это результат, вот сейчас вот видно, это результат столкновения с Андрієм Шевченком. Ніхто на полі не грав полсилы, все было по-настоящему, і столкновение у нас тоже было вполне настоящее футбольное. Мне даже Олег Валерьевич Протасов говорит, Шева может быть очень жестким, но действительно я ощутил, вот насколько жестким может быть Андрій Шевченко. Сейчас вот я попросил у него прощения, он у меня. Сначала пошутил, пришлешь мне, я тебе пришлю счет. Вот, но потом на самом деле мы зашутили этот момент. Вид спорту, яким ти займаєшся, це плавання. Футбол – це не завжди твоє. Якби це було водне поле, то, напевно, я б зараз всіх обіграв би, і ми перемогли б. Це був би бездоганний матч і бездоганна моя участь. Але насправді професійне займання будь-яким спортом, воно дає певну таку витривалість. І я, власне, відчував, що сили є, можу бігати, але, звичайно, мені не вистачає техніки. Я сподіваюся, що було непогано.